Вітаю, ви дивитесь новини. У студії працює Марія Котенко. О 10-й годині автомобіль ВАЗ, який потрапив в ДТП на вулиці Будного, евакуювали. Це кадри евакуації. ДТП на перехресті вулиць Будного та Лучаківського трапилося близько 7:30. Патрульні, які приїхали на місце аварії, виявили Volkswagen Passat та ВАЗ, розповіла речниця патрульної поліції Катерина Басалига. За її словами, водій автомобіля ВАЗ проїхав на червоне світло, внаслідок чого відбулося зіткнення з автомобілем Volkswagen. Брат водія ВАЗу Микола Шулівський, який допомагав евакуювати цей автомобіль, розповів, приїхав приблизно о 7-й годині. Ми приїхали, вже було скоєне ДТП, скажімо так. Побачили, що «Жигуль» стоїть розбитим спередком. Лану, то не ВАЗ, а Volkswagen вже був стояв теж, але поперек дороги. Спитались міліції, вони кажуть, що він їхав по головній, але він заїхав на червоне. А Volkswagen як виїжджав на зелену, той не встиг зреагувати і в'їхав в нього. Водія Volkswagen 1997 року народження доправили до лікарні швидкої допомоги з закритою травмою правої руки, повідомив головний лікар Ярослав Чайківський. У пасажирки цього авто 2002 року народження закрита черепно-мозкова травма та струс головного мозку. Її шпиталізували до обласної дитячої лікарні, повідомив головний лікар цієї лікарні Григорій Корицький. Водій «Жигулів» не травмований. Зараз слідчо-оперативна група встановлює причини ДТП, розповіла речниця патрульної поліції Катерина Басалига. У Тернополі на вулиці Мазепи близько 10-ї години перервалася тролейбусна лінія. Протягом години її ремонтували троє працівників комунального підприємства «Тернопільелектротранс». Це сталося через перегрівання електроліній, розповів головний енергетик Василь Юр. Неполадка сталася внаслідок зносу ізолятора «Дельта», натяжного ізолятора. Він перегнив, тріснув. Обрив досить серйозний, і він затягнув. Саме страшне, що рух транспорту затягнув тролейбусного. Більше про це дивіться в новинах о 17-й годині. Розгляд справи про передачу на баланс обласної ради приміщення тернопільської аптеки номер 78 призначили на 11 годину 4 липня. Таке рішення прийняла суддя Надія Бурда під час сьогоднішнього підготовчого засідання в Тернопільському господарському суді. 8 лютого під час переговорів представники 78-ї аптеки, обласної державної виконавчої служби та обласної ради прийшли рішення, що Тернопільська обласна аптека номер 78 діятиме у приміщенні, що на вулиці Руській до 18 лютого. За словами завідувачки аптеки Ольги Жирухи, 4 лютого до них надійшов рекомендований лист від обласної державної виконавчої служби, у якому повідомили, що міська рада передає приміщення, в якому зараз аптека, в приватне орендування. 19 лютого заплановане виселення аптеки номер 78 у Тернополі не відбулося. За словами адвоката цього закладу Івана Парубія, суд не врегулював питання передачі лікарських засобів і наркотичних речовин та звільнення від них приміщення аптеки. 21 лютого Тернопільська облрада звернулася до господарського суду області з позовом до відповідачів міської ради та виконавчого комітету Тернопільської міськради. Позов про визнання недійсним рішення виконавчого комітету за 2007 рік, що приміщення аптеки номер 78 перейшло до власності міськради. Провадження відкрили 18 березня. У ці хвилини на Тернопільщині 406 із 465 зареєстрованих учасників ЗНО складають тестування з хімії. Це тестування завершує сесію ЗНО-2019. Там 52 завдання, за правильне виконання яких можна набрати 80 балів. 209 із 236 зареєстрованих абітурієнтів складають іспит у 20-й школі, повідомила відповідальна за пункт тестування Лариса Волинець. Там побувала наша знімальна група. Учасники ЗНО зібралися на подвір'ї школи номер 20 о 10-й годині. Це одна із них – Аліна Яцула із села Снігурівка Лановецького району. Хвилююся, бо все-таки важливий екзамен. Цей предмет мені потрібен для вступу в медичний університет. Рішення щодо вступу в медичний було спонтанне, тому я
вирішила готуватися вже в 11 класі і весь цей рік буквально вивчила весь курс хімії. Привезли донечку на іспит і, звичайно, хвилюємося, так як всі батьки. Надіємося, що добре. О 10:10 учасники ЗНО заходять до пункту тестування. Чергова Ольга Мотало перевіряє у них документи, необхідні для складання іспиту. Перевіряємо сертифікат зовнішнього незалежного оцінювання, перевіряємо паспорт, ID-карту. Треба перевірити запрошення. В запрошенні вказано місце проведення ЗНО, 20-та школа. Абітурієнти шукають себе у списках, де вказано, хто у якій із 16 аудиторій проходитиме тестування. Аліна Яцула іспит складатиме у 9-й аудиторії. Ми звіряємо номер сертифікату, також паспорт. Дивимося на зовнішність, чи відповідає паспорт. Ну, запрошення перепустка чи є. І звіряємо з аудиторним списком. Я прийшла із документами, повинна залишити свій паспорт і сертифікат для того, щоб отут приставили штамп і підпис. І я можу мати з собою воду і кілька чорних ручок. Мені забороняється мати при собі якісь пристрої, щитування чи будь-які пристрої, тому що будуть перевіряти металошукачем. О 10:30 відповідальна за пункт тестування Лариса Волинець відкриває контейнер із документами для тестування, щоб роздати їх старшим інструкторам. Найперше, контейнер прибув до нас із Франківська, і зворотній варіант – Львівський регіональний центр оцінювання якості освіти. Перевіряємо цілісність нашого контейнера. Один, два, пакет з документами для учасників ЗНО, які складатимуть іспит у 9-й аудиторії, отримує старший інструктор Людмила Христюк. Розпочалося тестування об 11-й годині. Триває 150 хвилин. Ірина Терлюк, Юрій Багрій, новини. В області працюють два пункти тестування у Тернополі у школі номер 9 та 20, розповів відповідальний за організацію ЗНО в Тернопільській області Юрій Шейнюк. Вже відбулося зовнішнє незалежне оцінювання з математики, української мови та літератури, іноземних мов, фізики, історії України, біології та географії. Цього тижня, 14 червня, оприлюднять результати ЗНО з математики, фізики, української мови та літератури, повідомив Юрій Шейнюк. Шестеро матерів дітей з інвалідністю взяли участь у майстер-класі з гончарства «Зліпи своє щастя». Його провів у школі народних ремесел керівник гуртка цього закладу Руслан Друк. Жінки виготовляли глиняні кружки, тарілки, вази. Захід проводять вперше для того, щоб підтримати мамів, які виховують дітей з інвалідністю, розповіла ініціатор заходу Олена Коваль. Ми глину витискаємо не туди, куди треба. Палець дозволяє глині розтягуватися, тому що він притримує глину. Що я два тримаю? Тобто нам треба поправити низ, тако, як я. Моя перша. Ми створили клуб під назвою «Жіночий клуб матусь, діток з інвалідністю є поруч». І ось сьогодні вже третя зустріч, в нас така тематична, ми стараємося зустрічі робити. В нас проходить майстер-клас по гончарству. Шестеро матусь сьогодні мають можливість безкоштовно його відвідати. І свого роду для нас це така як арт-терапія, можна сказати. Трішечки відпочинемо від своїх щоденних справ, якоїсь такої, скажімо, корисної інформації наповнимося, щось нове дізнаємося. Більше про це дивіться у наступному випуску. У мене все. У студії працювала Марія Котенко. На все добре.